Кошти міського бюджету та їх використання – ось точка зіткнення інтересів депутатів та містян, яка викликала дискусію під час засідання позачергової сесії Ужгородської міської ради. Зокрема, йшлося про проблеми реалізації проєктів за рахунок бюджету громадських ініціатив, адже половину з них так і не виконали. У 2016 році по громадському бюджету реконструкцію футбольного поля. Ви про це знаєте. Я до вас уже ходжу третій рік. Ви про нас знаєте. Ви кажете, що ви робите школам футбольне поле. А на вулиці діти, мікрорайон, це що? Це теж діти. Ми теж хочемо гратися, ми теж хочемо грати в футбол. Ми хочемо, щоб наші діти не сиділи в телефонах. Виділено 300 тисяч. А проєктанти написали на 420 тисяч. Ми можемо встановити правила гри, і люди мають знати, скільки проєктів буде реалізовано, хто з них має у першу черговість, для чого ми зібрали комісію. Ми ж на профільній комісії постійно визначаємо пріоритети, які, на жаль, не виконуються. А для чого їх збиратися? На основі зауважень щодо виконання бюджету громадських ініціатив в Ужгороді депутат Микола Сюсько сформулював депутатський запит, який у кінцевому рахунку не підтримали. Управлінню економічного розвитку підготувати проект програми про бюджет громадських ініціатив на період 2020-2022 роки, в якому закріпити суму фінансування, яка передбачена в положенні про бюджет громадських ініціатив. Пункт 2. До 20 листопада провести публічне обговорення та зареєструвати проект рішення на сесію. Бо ж виділили одну суму коштів, але коли виконали проектну кошторисну документацію, вартість змінилася, розумієте? Тому ті проекти не виконали. Приймаючи бюджет міста Ужгород на 2020 рік, ми передбачимо кошти з запасом для того, щоб десь, можливо, частково виросла заробітна плата, чи здорожчують якісь матеріали, з яких будуть виготовлятися ці чи інші об'єкти. Ми з запасом виділимо кошти для того, щоб максимально, я не хочу говорити всі, бо, можливо, якісь будуть технічні проблеми, але щоб максимальну кількість об'єктів ми в 2020 році змогли профінансувати і виконати. Покрівлі, електрощитові, водопровід, каналізація тощо 120 об'єктів стоять у черзі на ремонт за кошти міського бюджету чи за умов співфінансування, які з року в рік перекладаються. Повідомляю, що дана покрівля дійсно потребує ремонту та включена в перелік об'єктів, які потребують капітального ремонту. І так ось такі листи мені відписували з 2017 року. І на сьогоднішній день наш будинок не включений у те, щоб була покрівля вже наш будинок перекритий. Ось є всі фотографії після випадання дощів, як виглядає наша квартира. Деякі вже не третій, навіть четвертий раз вже подані. Розумієте, так? Є у нас приблизно 10 будинків, які виконалися тричі. На деякі будинки потрачено більше мільйона гривень. Мій будинок, Грушевська 67, ви, мабуть, знаєте, я неодноразово до вас приходив, виграв у 2016-му, тобто він був в десятці. Чогось на нього одного не вистачає грошей, перекладається на 17-й. 17-го, добре, знову затверджується, знову на нього не вистачає коштів. Тобто він вже є прилічений. Всі ці будинки, про які ми сьогодні розмовляли, це є приватизовані квартири у багатоквартирних будинках. В місті Ужгороді є програма співфінансування капітального ремонту житла мешканців нашого міста. За співфінансування у відсотках, це 20% мешканців платять, 80% з бюджету міста. У нас є запитів десь на 300 мільйонів. Розумієте, ми, звичайно, не маємо таких коштів для всього міста, але найбільш критичні будинки ми вибираємо комісійно і там проводимо ремонт. Урешті перейшли до порядку денного. Після тривалої дискусії з другої спроби депутати прийняли рішення про співфінансування з міського бюджету у обсязі 775 тисяч гривень будівництва мультифункціонального спортивного майданчика у ЗОШ номер 6 імені Гренджі Донського. Решту 745 тисяч гривень покриють за рахунок державної субвенції. Відповідні зміни внесли у програми соціально-економічного розвитку та бюджету міста.